Прогноз погоди на середу, 2 серпня. Схід сонця 5 година 31 хвилина, захід 20 година 24 хвилини. Місяць у стрільці, 11-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 11,4. В Миколаєві був зафіксований у 1968 році, а найвищий – плюс 39,4 у 1998 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 2 серпня 2017 року у Миколаєві та області суха, жарка погода, без опадів. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 31%. В Миколаєві нічна температура плюс 21 градус, а в день – плюс 36 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці – вночі прогнозується плюс 18, плюс 20 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 34, плюс 36 градусів.